Ви попрошу, не будь зі мною дуже суворою. Але для мене особисто це найбільш стресова сьогодні програма. Господи, її захантять після того інтерв'ю, я вам кажу. Неочікуваний. Мене потім звільнять після того інтерв'ю. Три тормозі. Дарина! І ви знаєте, в мене таке відчуття, що я зараз якийсь здаю екзамен. Всім привіт! Вітання з нашого київського офісу. І сьогодні в мене в гостях Дарина Гемеляк. Дарина Гемеляк працює у нас Head of Lead Management в Avenga. Привіт, Дарина! Привіт, Марта! Дарино, я дуже рада тебе вітати, але для мене особисто це найбільш стресова сьогодні програма, тому що Дарина колишній журналіст, і ви знаєте, в мене таке відчуття, що я зараз якийсь здаю екзамен, тому Дарина, я тебе попрошу, не будь зі мною дуже суворою. Дякую. Дарино, розкажи трошки більше, чим ти займаєшся в Авензі і що означає твоя посада? Я займаюся лід-менеджментом. В різних компаніях ця позиція може звучати по-різному. Десь Sales Development Representative, десь Lead Generation Manager. Залежить, але суть одна і та ж сама. Я спілкуюсь із клієнтом на перших кроках, коли він приходить до Авенги, розповідаю про наші сервіси, дивлюсь, як я можу допомогти йому, як ми можемо допомогти йому, і відповідно передаю вже нашому сейлу для закриття цього контракту. Круто, слухай, у тебе така дуже відповідальна позиція. Трошки є. Дивись, дуже цікаво мені послухати про твоє журналістське минуле, тому що я особисто завжди хотіла бути журналісткою, а ти від журналістики прийшла до ІТ. Скажи, будь ласка, більше про своє журналістське вже минуле, я так розумію, чим ти займалася? В свої студентські роки мені було замало лише студентського життя, і я вирішила, що я хочу трошки більше. Я завжди цікавилася журналістикою, на жаль, я не змогла вступити в університет, який я хотіла, тому я вирішила, що це можна зробити як хобі, як додаткову роботу. Спочатку я пішла в нашу міську газету, спробувала себе там, в мене була невеличка рубрика. Потім я перейшла в всестудентську організацію, і мені підказали, що можна спробувати себе в ролі журналіста і фотографа в молодіжній газеті. Власне, там я пропрацювала 3 роки, 2 роки досить насичено. В мене була рубрика «Арт». Я ходила на концерти, на різні виставки, івенти, спілкувалася із музикантами, художниками і так далі. Писала про це статті, редагувала статті інших журналістів і, власне, це був мій досвід в журналістиці. Круто. А що тобі більше подобалося, писати чи фотографувати? І те, і те. Мені дуже подобалось, коли я могла прийти на якийсь концерт і написати про нього, і сфотографувати. Тому що я захоплювалася цією атмосферою, і, власне, мої фотографії, які я робила, вони потім передавались в написаний текст, і, відповідно, це була така повна картина всього івенту. Круто. Дарина, скажи мені, а як ти покинула це красиве богемне життя? І коли ти прийняла таке рішення, що все-таки ти хочеш йти в ІТ, тому що сфери зовсім різні. І от як це відбулося? В журналістиці я в якийсь момент підвигоріла через те, що роботи було дуже багато, і плюс студентське життя. Якось в мене вже не вистачало часу поєднувати і те, коли це набирало великих масштабів. І я вирішила, що потрібно зупинитись, певний час відпочити. І, власне, в цей час я для себе відкрила IT, яке в мені запалило якусь таку іскру, і я зацікавилася вже більше цим. А що тебе драйвить в IT? Найбільше мене драйвить спілкування. І я б сказала допомога, але це, напевно, неправильне слово, коли я бачу результат своєї роботи. Тобто я спілкуюсь із клієнтом, я розумію, як ми можемо йому допомогти і, відповідно, допомагаємо. От найбільше оце драйвить результат моєї роботи. А які найбільші челенджі? Тому що клієнти дуже різні, потреби дуже різні. Це правда. Челенджі, напевно, ми займаємось холодними розсилками, холодними дзвінками, тобто людина про нас ніколи раніше не чула. І, відповідно, зайти в довіру до цієї людини, щоб вона, не знаючи, що таке Авенга, спробувала наші сервіси, спробувала з нами попрацювати, це досить таки важко і дуже часто буває так, що це дезмотивує. Але, власне, от цей результат, коли воно все ж таки виходить, не дивлячись на те, що, в принципі, здавалось би, вона не знає нічого про компанію, це, напевно, найкращий результат.
Круто. Скажи мені, будь ласка, ну ти спілкуєшся з різними клієнтами, з різними географіями. Чи відчуваєш ти такі culture difference? Чи знаєш ти вже, наприклад, що там з американськими клієнтами ти повинен спілкуватися так, а з, наприклад, там, не знаю, скандинавськими країнами інша манера спілкування? Ти для себе виробила якісь такі рецепти успіху? Так, ну не те, щоб рецепти успіху, але однозначно є різниця між ними. В особливості скандинавські країни у нас, напевно, найважче йшли через те, що в скандинавських країнах повинен бути якийсь презенс. Повинна бути людина, яку можна зустріти фізично. В принципі, так само і працює для UK-маркету. Єдине, що UK, вони вже трошки розуміють про те, що аутсорс, він на їхньому ринку, він потрошку захоплює цей ринок. Для Штатів вони дуже відкриті до цього всього, у них дуже багато є IT-компаній, вони розуміються на цьому і, відповідно, з ними досить легко побудувати комунікацію. А як ти вважаєш, чи вже є довіра до України і до українських компаній? Однозначно є. Якщо я говорю про те, що ми в Україні знаходимось, то до нас довіра досить велика. І я часто чую про те, що клієнти говорять про те, що вони раніше працювали з Україною або чули хороші відгуки від своїх колег про роботу з Україною, і вони нам, в принципі, довіряють. Слухай, це дуже радує, що у нас такий вже, знаєш, позитивний імідж. На мапі світу, це дуже круто. Дарина, слухай, цікава річ, тому що те, чим ти займаєшся, в принципі, цього в університетах не вчать. Ну, немає таких спеціальностей, не видають нас дипломів. А де ти вчишся? Як це відбувається? Де цьому навчитися? І як особисто ти це робиш? В основному я це роблю самостійно, я проходжу якісь курси, знаходжу вебінари. Це все self-education, тому що насправді немає у нас якихось таких ґрунтовних курсів в Україні, які можуть подати з нуля, як працювати із майбутніми клієнтами. Це правда. В основному це якась інформація, яку я самостійно знаходжу, або дізнаюсь від своїх колег, які також працюють в цій сфері. Тобто ви якби вже, скажімо, допомагаєте і підтримуєте один одного? Так, у нас така ком'юніті сформувалась і, в принципі, ми допомагаємо один одному. Всередині команди з ким найбільше ти співпрацюєш? Всередині команди своєї чи всередині Авенга? Всередині Авенга найбільше всього спілкуюсь по роботі із маркетингом, тому що ми напряму залежимо один від одного. Вони дають нам контент, який ми використовуємо для своїх компаній, ми їм даємо ліди, просто це нероздільний процес. Також я співпрацюю тісно із engagement-менеджером і із sales-департаментом, відповідно, через те, що ті ліди, які вже підігріті, я передаю далі на sales-тімку. Чи складно тобі сприймати відмови? Не складно, через те, що я вже до цього звикла. Дуже складно було спочатку, тому що ти вкладаєш дуже багато сил, ти хочеш отримати хороший результат, а людина пише просто «no», крапка. Це досить важко було спочатку сприймати, і насправді просто відповідь «ні» – це іще досить позитивна відповідь, бо дуже часто буває таке, що можуть написати про те, що накласти. Накласти. Але я розумію, що це у людини просто міг бути поганий день. Я написала не в той час. Тому відмови це непогано. І в разі того, якщо відмовляють просто ні, це дуже добре через те, що у нас вже будується якась комунікація. Я можу щось запитати, можу щось запропонувати, людина може відписати мені, і там уже далі у нас відбувається якийсь такий чейн імейлів, і можна її вивести далі на дзвінок, і, можливо, вона стане нашим майбутнім кастомером. А як ти вважаєш, твоє журналістське минуле допомагає зараз твоїй позиції? Допомагає. По-перше, через те, що в мене пропав цей страх комунікації з клієнтами. І, відповідно, коли ти на дзвінку, дуже важливо задавати питання для того, щоб клієнт розумів, що ти знаєшся на цій темі і тобі цікаво, як у нього це все відбувається. І тому, так, журналістське минуле дуже допомагає в цьому. А скажи, будь ласка, по IT,
тобі все-таки цікаво рухатися в твоєму напрямку, який ти працюєш, що в тебе ще є думка там щось кардинально поміняти і почати писати код на Java? Насправді, через те, що в мене дуже багато різних хобі, я дуже люблю переключатись, і, власне, це мене драйвить. Я часто думаю про те, щоб змінити. Але щоб це було якесь прямо рішення, що я хочу це змінити, ні. Мені досить комфортно в тій тімці, в якій я зараз працюю, і мені досі це цікаво, мене досі це запалює. Дарина, ну ми дуже сподіваємося, що всі зміни будуть відбуватися в рамках Авенга. Дарина, я не можу не запитати про твоє хобі, тому що ти, як на мене, займаєшся настільки нішевими і цікавими речами. У тебе багато хобі. Від фешену до мозаїки. Так. Давай трошки про мозаїку. Тому що, ну, направду, це, я не знаю, у вас велика ком'юніті мозаїстів, чи як це правильно називається? Розкажи трошки більше про це. Ну, насправді це був... З чого все почалось? Давай так. Почалося з того, що в 2021 році вирішили зробити реставрацію вокзалу на Деміївській, і, відповідно, там було дуже багато мозаїк Ади Рибальчук і Володимира Мельниченка. Це 10 величезних мозаїк, які вони робили впродовж року, і вони із часом почали потрошку розвалюватись, тому що вони були побудовані ще, ну, сам вокзал 1960 року, і, відповідно, вони робили цю мозаїку досить давно, вона почала розпадатись. Люди, які працювали на вокзалі, своїми силами намагались це відреставрувати, але, ну, виходило так собі, і, відповідно, фонд збереження культури, вони вирішили зберегти цю пам'ятку, зробити її красивішою і, власне, в новій будівлі вокзалу зробити гарне оформлення. Для цього запрошували волонтерів, і так як мені взагалі дуже цікава будь-яка тема, яка пов'язана із артом, я відгукнулася на це, і в якийсь день карантину я сиділа, йшов дощ, мені не було чим зайнятися, і я вирішила поїхати туди. Насправді це просто будівництво, просто голі стіни, і стоять ці мозаїки, там деякі волонтери, які вже знають, як це все робити. Я просто підійшла, запитала, як, мене не вчили, і, власне, тепер я можу вже вдома зробити якусь, не знаю, кладку із плитки в формі мозаїки. Тому це навіть як позитивно повпливало на моє життя поза цією мозаїкою, поза проєктом. Слухай, ну дуже круто, що ти настільки вмієш себе, знаєш, стимулювати і надихати. Тому що, я думаю, дуже мало людей під час карантину поїхали реставрувати мозаїку відверто. Дарин, а ти плануєш рухатися в тому? Тобто, можливо, вже є якісь проекти попереду, які ще мозаїки ви плануєте реставрувати? Є декілька проєктів, але вони ще обговорюються. Ну, перш за все, для цього потрібен фонд, для цього потрібен бюджет. І я хотіла запитати, це ще комусь потрібно, крім волонтерів? Це комусь потрібно, так. Ну, власне, це був якраз фонд Ади Рибальчук, і власне, вони самі робили цю мозаїку, і, відповідно, для них це було, вони були зацікавлені в тому, щоб її відреставрувати. І, власне, раніше ці всі мозаїки, вони були як надбанням народу, так? Ну, це якби той час був, коли не було індивідуальних художників. І, відповідно, зараз вони повертають собі в приватну власність свої картини, свої мозаїки, свої роботи. І, відповідно, вони тепер зацікавлені вкладати туди кошти, вони шукають десь гранти по цьому. І я відслідковую зараз так ці всі проекти, шукаю, як можна рухатись далі. Круто. Тобто це таке твоє нове актуальне хобі? Так. Так. А фешн? Фешн – це чисто так для душі. Фешн для душі – це таке моє хобі. Знаєш, мені здається, що кожна дівчинка, вона в якийсь момент свого життя думає, я хочу свою лінійку одягу. Я хочу, щоб це був одяг про мене, віддзеркалював мої якісь особисті характеристики. І до мене це теж прийшло, і я захотіла зробити проєкт. Пішла в студію, почала працювати, просто вчитись шити, бо до того я не могла цього робити. І зараз я готую проєкт, він поки під NDA, на Fashion Week від цієї студії, з якою я зараз працюю. Круто, я тобі бажаю успіху.
Скажи мені, чому Авенга? Спочатку скажи мені, чому IT, і скажи мені, чому Авенга. IT через те, що мені дуже подобається постійно розвиватися. IT – це така індустрія, де постійно потрібно бути в русі, постійно потрібно вивчати щось. Це не та індустрія, де можна вивчити, я не знаю, 5 років в університеті і далі все, ти працюєш як по накатаній. Тобто постійно потрібно розвивати себе, знаходити нову інформацію, чомусь вчитись. І відповідно через це для мене IT – це просто та індустрія, де я маю бути. Круто. А чому Авенга? Авенга через те, що тут, коли я приходила в Авенгу, вибирала її, тут було дуже багато можливостей для мене. В першу чергу можливість побудувати департамент з нуля. Для мене це був великий виклик, і, відповідно, я дуже зацікавилася цій роботі. А коли почала працювати, я зрозуміла, що тут дуже багато є людей, які підтримують, які, навіть якщо ти щось не знаєш, вони тобі підкажуть, вони тебе якось направлять кудись. І мені, напевно, це найбільше подобається. Тобто це як маленька сім'я. Тобто таке середовище для розвитку. Так. Дарина, а дай, будь ласка, пораду всім тим, хто зараз думає про це, що а може мені піти в IT, а може мені щось поміняти в житті. Ідіть, міняйте. Ідіть, міняйте, шукайте себе в цій індустрії, тому що тут дуже багато всього, можна зануритись в будь-яку річ, і вона насправді дуже цікава. Круто. Дякую тобі, Дарина. Мені було дуже цікаво. Я тобі бажаю подальших успіхів і чекаю запрошення на Fashion Week. Добре. Дякую, що були з нами. Дякую вам. Дякую.